кажуть, людське життя насправді якісне і повноцінне, якщо воно проходить на засадах глибокої духовності. Аби краще розуміти сьогодення, варто знати витоки нашої минувщини. Про це програма «Храм духовності». Я її ведуча Людмила Лисіченко. Сьогодні ми поговоримо про свято Стрітення Господнього. Воно відноситься до 12 найбільших свят в році, і зрозуміти його важливість нам допоможе настоятель Уманської греко-католицької громади Собору Пресвятої Богородиці Єрей Дмитро Балей. Вітаю вас, отче Дмитре. Скажіть, будь ласка, що це за свято Стрітення? Радію також вітаю вас навзаєм. Щодо вашого запитання, то ми сьогодні святкуємо чергову подію, черговий момент з життя нашого Господа Ісуса Христа, а саме момент виконання Пречистою Дівою Марією і Йосифом Обручником старозавітнього закону. Цей закон говорив, постановляв, що на 40-й день після народження хлопчика або на 80-й після народження дівчинки кожна мати мала принести до храму однорічне ягня на всепалення. Однорічне ягня приносилося як подяка з одного боку, з іншого боку, це як підкреслення того, що Божа влада є вище, понад усе. А також, окрім однорічного ягняти, приносилося також ще голубеня як жертва за гріх. Якщо ж траплялося так, що, скажімо, через свою вбогість жінка не могла принести однорічного ягнята, так як це було в випадку з Пречистою Дівою Марією, то закон дозволяв принести пару горлиць або пару голубенят. І, відповідно, одне голубеня було використане на всипалення, інше – як жертва за гріх. Лише після такого моменту жінка вважалася очищеною. Чи те, що ви щойно сказали, має відношення до хрещення сьогодні? Звичайно, що має. Якщо ми поглянемо на це, скажімо, з традиції східної, тобто православної церкви, то тут, ну, на жаль, але ситуація є неоднозначною. Чому? Діонісій Олександрійський, учитель церкви 3 століття, вважав, що жінка в часі місячних або, скажімо, після народження дитини, вона може молитися, але приступати до святого причастя, до моменту повного очищення душею і тілом, вона не може. Його наступник, Атанасій Олександрійський, учитель церкви вже 4 століття, натомість вважав, що все сотворене Богом є добре і чисте. Нечистим можна вважати лише гріх, який занечищує, осквернює людину, але аж ніяк не саму людину по своїй природі. Якщо говорити про це зі сторони Західної, тобто католицької церкви, то тут позиція є чітко зрозумілою і однозначною. А саме, учитель церкви Григорій Двоєслов, папа Римський, у 6 столітті, він сказав, що не можна жінку, яка знаходиться в часі місячних або, скажімо, після народження дитини, не можна їй забороняти приходити до храму або приступати до святих тайн, оскільки не можна вважати їй за зле те, що дане їй від природи. І як аргумент він наводив євангельський уривок про те, як нечиста чи радше кровоточива жінка торкнулася одягу нашого Господа Ісуса Христа і стала чистою. Виходячи з того, що ви щойно сказали, як бути молодим мамам, які хочуть бути присутні на хрещенні своєї дитини? Ну, я гадаю, що в таких моментах потрібно ці речі заздалегідь обговорювати зі священником, який, скажімо, буде хрестити немовля. Тобто, обговоривши заздалегідь зі священником, жінка може бути присутньою на хрещенні? Якщо він скаже так, тоді так, а якщо скаже ні, ну, тоді ні. Дякую. Дана інформація, я думаю, буде корисна для наших телеглядачів. Проте, хотілося б дізнатися про духовність сьогоднішнього свята. Сенс сьогоднішнього свята Стрітення Господнього полягає в довгоочікуваній зустрічі людства лицем в лице з подателем життя і джерелом всякого добра і всякої благодаті нашим Господом і Спасителем. І ця зустріч сьогодні відбулася в особі младенця Христа і старця Симеона, якому, до речі, було видіння, що він не побачить смерті, допоки не зустріне Господа Бога у малій дитині. Важливо є розуміти, що цей момент чекання, він був дійсно тривалим, оскільки востаннє людина мала можливість спілкуватися лицем в лице з Господом Богом, це був рай.
Проте через знехтування чи радше порушення єдиної заповіді і куштування забороненого плоду Адамом і Євою призвело до того, що між Богом і людиною утворилася своєрідна стіна відчуження. Відтоді людство шукало можливості зустрітися зі своїм творцем і постійно зазнавало різних поневірянь, блукань по різних манівцях тощо. І ось коли відбувся оцей момент зустрічі старця Симеона і младенця Христа, Господа Бога, відтоді якраз і оця стіна відчуження, вона була зруйнованою. І тому десь важливо розуміти, що сьогоднішнім святом кожна людина покликана відкритися на цю зустріч з Богом. Звичайно, ми, скоріш за все, не зможемо зустрітися з Господом Богом лицем в лице так, як це було у випадку зі старцем Симеоном, оскільки він на таку ласку він заслужив. Відповідно, кожен з нас має розуміти дещо інше і, в принципі, немало важливіше, а саме. Сьогодні ми по декілька разів на день зустрічаємо Господа Бога в особі наших рідних і близьких, в особі наших друзів і знайомих. І дуже важливо є, щоб оця зустріч, вона свого роду, скажімо, відбулася у правильному форматі. Прикро, що сьогодення десь знівелювало оце таке розуміння поняття сутності людини. Прикро, що сьогодення свого роду примушує людину сприймати інших оточуючих крізь призму, скажімо, гарного стильного одягу, крізь призму товщини гаманця чи якогось статусу в суспільстві тощо. Прикро, що момент гордості, зухвалості такої, момент злоби і непорозуміння витіснив десь поняття любові, поняття добра, то, що десь ті всі моменти, якими десь людина поводить себе не так, як би личило поводитися Божому творінню. І тому десь до всіх наших телеглядачів є таке окреме прохання, щоб ми, направду, ми приготувалися до зустрічі з тим народженим Христом, щоб кожен з нас розумів, що все, що робиться навколо нас, воно стосується нас особисто. Що ті позитивні зміни, яких, скажімо, кожен з нас так прагне, дивлячись на ту ситуацію, яка є зараз в нашому тогочасному суспільстві, в нашій Україні, що ці всі моменти напряму залежать від кожного особисто. Тому що зміни самі по собі не прийдуть. Зміни не можна чекати, що хтось їх зробить замість мене. Тато, мама, президент, депутати тощо. Ні. Якщо я хочу, щоб змінився світ навколо мене, то ці зміни я покликаний робити тільки починаючи зі себе. Лише за таких умов людина, скажімо, зможе приготуватися, відкритися до цієї зустрічі з Христом. Лише за таких умов людина дійсно зможе і зустрітися з нашим Спасителем у Царстві Небесному. Дякую, отче Дмитре. Залишається вірити, що наша сьогоднішня розмова принесе користь нашим телеглядачам і дасть відповіді на деякі їхні запитання. А я нагадаю, з вами була програма «Храм духовності». Якщо у вас є запитання до нашого гостя, надсилайте їх на електронну адресу телекомпанії «Умань». І отець Дмитро, настоятель Уманської греко-католицької громади, відповість на них під час наступних зустрічей. До зустрічі!